наша служба, вона спрямована на її робота спрямована на те, щоб полегшити бухгалтерам, підприємцям, керівникам підприємств ведення обліку податкового, звітування, щоб в умовах пандемії, щоб зменшити контакт між прямий фізичний між підприємцем, бухгалтером, керівником з податковою. Ми запроваджуємо нові сервіси електронні, у нас працюють кабінети, у нас працюють месенджери з різного формату, де є багато цікавої і корисної інформації. Сьогодні ми вам запропонуємо інформацію стосовно застосування програмного реєстратора розрахункових операцій. Є різні версії цих програм, є, звісно, свої певні недоліки, і нам дуже цікаво, щоб ми отримали від вас зворотній зв'язок. Хотів би подякувати за запрошення до діалогу. Ми цей діалог щоденно практично проводимо з підприємцями в Вінницькій міській раді. І ознакою того, що з підприємцями однієї тої ж самої думки, це прийнята і діюча програма в Вінницькій міській раді, це вінничани важливі. Цією програмою скористалося дуже багато підприємців. Ви пам'ятаєте, що ключові моменти цієї програми – це 2 місяці ми звільнили від сплати податку єдиного першу, другу групу. Також ряд підприємців було звільнені від сплати податку на землю, на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Також є в механізмі передбачені ряд компенсацій в вигляді отримання пільгових кредитів, до чого я закликаю вас, щоб ви користувалися цими механізмами. А також на новостворені робочі місця у нас є компенсація у вигляді сплати ЄСВ на мінімальну заробітну плату. Це зараз 1320 гривень. Хотів би подякувати сьогодні Державну податкову службу і вас безпосередньо, Микола Андрійович, за те, що ви цей діалог проводите, що ви хочете почути думку підприємців. Я нагадаю, що цей закон 1017, він вже багато чого регулює. Я маю на увазі про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо лібералізації застосування реєстраторів розрахункових операцій платниками єдиного податку та скасування механізму компенсації покупцям (споживачам) за скаргами щодо порушення встановленого порядку проведення розрахункових операцій частини суми застосованих штрафних санкцій. І вони будуть з 1 січня тільки 2022 року. Я думаю, що це хороший сигнал для бізнесу, що в такий період складний, як 2020 рік і 2021 по боротьбі з ковідом, у нас немає абсолютно ніякого морального права вводити ті запропоновані механізми, які були в звичайний період, тому що це сьогодні нівелюється. Сьогодні бізнес потрібно підтримувати. Сьогодні ви спільно з нами пережили черговий період жорсткого локдауну, який, власне, вчора закінчився. От я б хотів би, щоб ми цей діалог вели на постійній основі. І те, що сьогодні Державна податкова служба ось такий майданчик створила, я думаю, що він має бути на постійній основі. Ви, я думаю, почули від керівника, що ви можете звертатися і в Вайбері, і в месенджерах. І я вас закликаю, щоб ви до цього якраз і долучалися. Всі ваші пропозиції, вони будуть опрацьовані. Ті, які можуть бути втілені в життя, вони будуть. Якщо не можуть, будуть аргументовано. Однозначно відповідь буде. Тому давайте так, сьогодні нам плідної роботи. Я вас всіх прошу, будь ласка, ще раз читайте програму «Вінничани важливі», долучайтесь до цих програм, це є дієві механізми. І ще раз наголошую, Вінницька міська рада буде завжди з підприємцями. Ми сьогодні напрацьовуємо також механізм, як в 2021 році допомагати підприємцям. Саме я говорю за малий мікробізнес та середній. Ну, по великому бізнесу окрема тема. Сьогодні великий бізнес, слава Богу, краще себе почуває, а от якраз малий, мікро і середній потребує допомоги. Потребує допомоги і податкової служби, і органів місцевого самоврядування, і обласної державної адміністрації. Але спільно ми можемо і допомогти, і вийти, і гідно також наше місто представляти. До 1 січня 2022 року реєстратор розрахункових операцій або програмні РРО не застосовуються платниками єдиного податку 2-4 груп, фізичними особами-підприємцями, обсяг доходу яких протягом календарного року не перевищує 220 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня податкового звітнього року, незалежно від обраного виду діяльності, крім тих, які здійснюють
реалізацію технічно складних побутових товарів, що підлягають гарантійному обслуговуванню, реалізацію лікарських засобів, виробів медичного призначення та надання платних послуг в сфері охорони здоров'я. Трошки зупинився на охороні здоров'я, тому що це якби нововведення. Отже, платні послуги у сфері охорони здоров'я, які можуть надавати фізичні особи, підприємці, платники єдиного податку другої, четвертої груп, визначено класифікатором видів економічної діяльності. Він затверджений наказом Державного комітету України з питань технічного регулювання та споживчої політики від 11.10.2010 року за номером 457. Цією класифікацією визначено розділ за кодом 86 «Охорона здоров'я», який поділяється на групи 86.1 – це діяльність лікарських, лікарняних закладів, 86.2 – медична та стоматологічна практика, та 86.9 – інша діяльність в сфері охорони здоров'я. Зазначений розділ включає лікарні широкого профілю та спеціалізовані лікарні короткочасного або тривалого перебування пацієнтів, санаторії, профілакторії, будинки для людей похилого віку з медичним обслуговуванням, психіатричні лікарні, установи для осіб з розумовими вадами та реабілітаційні центри та інші установи охорони здоров'я, що мають необхідну матеріальну базу та проводять діагностичне та медичне лікування пацієнтів, які страждають різними захворюваннями. Також до цього розділу відносяться медичні консультації та лікування в області загальної та спеціалізованої медицини, як лікарями загального напрямку, так і медичними спеціалістами та хірургами. Стоматологічні послуги загального та спеціалізованого характеру, послуги ортодонтів. Отже, вище зазначена діяльність 1.01 поточного року здійснюється застосуванням РРО та або програмного РРО. Також в поточному році підпадають під обов'язкове застосування реєстраторської операції підприємці другої, четвертої групи, які здійснюють реалізацію ювелірних та побутових виробів з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння органенного утворення та напівдорогоцінного каміння. Також хочеться проінформувати про наступні законодавчі зміни. До 1 січня 2022 року перенесено обов'язкове застосування реєстраторської операції для ФОП-єдинників інших ризикових видів діяльності. Це такі, як реалізація текстилю, автозапчастин та вживаних товарів, діяльність ресторанів, готелів та туристичних агентств. Лібералізуються штрафні санкції. В першу чергу скасовано штраф за невідповідність готівки в касі, штраф за неподання звітності з використання програмного РРО, штраф за попереднє програмування товарів для непідакцизної групи та штраф за нестворення контрольної стрічки на програмному РРО. Скасовується механізм компенсації частини штрафних санкцій покупцю, так званий механізм кешбек. При здійсненні розрахунків у мережі інтернет за послуги, але виключно за допомогою банківських систем дистанційного обслуговування та або сервісів переказу коштів, РРО також не застосовується. Розмір доходу для платників єдиного податку прив'язаний до мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня звітного року. Для першої групи він становить 167 розмірів мінімальної заробітної плати, для другої групи 834, для третьої групи 1167 розмірів. Це що стосується змін. Також продовжено до 1 січня 2022 року за стосування штрафних санкцій за невикористання реєстратора ризикових операцій в розмірах встановлено вперше 10% від суми проведених розрахунків без застосування РРО, вчинене вдруге 50%. З 1 січня 2022 року ця штрафна санкція буде складати вперше 100%, вдруге 150%. Стосовно застосування реєстраторів платниками єдиного податку, які будуть зобов'язані або вже зобов'язані з цього року їх використовувати. Тобто, по-перше, хочу сказати, що РРО не створює жодних проблем для реального ФОПа, що працює в легальному полі. Тому що і так він веде цей облік своїх розрахунків, не перевищує той оборот, який дозволено йому на даному виду діяльності, друга, там, третя, четверта група. РРО створює небезпеку тільки для тих ФОПів, що ведуть свою діяльність у тіні.